Зниження курсу гривні до долара – це фактично податок на найбідніших, який обезцінює заощадження, зарплати, пенсії, будь-які соціальні виплати. Це результати відсутності політики економічного націоналізму, це результати відсутності української монетарної політики, яку мав би проводити Національний банк країни. Коли сьогодні курс гривні фактично тримається за рахунок кредитів Міжнародного валютного фонду, за рахунок вимивання золотовалютних резервів. Це дорога до дефолту. Тому єдина можливість стабілізувати курс гривні, економічного зростання – це ставка на національного виробника, це створення мільйонів нових робочих місць, це українська політика, а не пригинання перед одними чи перед іншими –